Хочешь, а на сколько хватит заряда? 2 часа. Где? Шаг бок. Три.
Вперед. Рич. Зад. Вол. Руки. Рич. Продолжение следует...
Das macht es los. Ich. Ich. Fang. Ich. Nie. Hier, wo das hier kommt. Ich. Da war es los. Nie. Sag. Ich. Nie. Schön. Da muss keiner sein. Ich. Nie. Top. Ich. Du musst dich jetzt abbesitzen. Nie. Top. Dann muss ich jetzt raus. Nie. Що ти хочеш, що
Kada te moći se ga naje iće. Kada te moći se ga naje iće. Žni. Kada te moći se ga naje ni. Kada te moći se ga naje ni. Žni. Хам не хандачи, рьет и мочи шагная. Хам не хандачи, рьет и мочи шагная. Жди. На уке не переходьте. На уке не переходьте. Добре. Тоді, будь ласка, фінішуй наш прийом, коли ти мочиш, щоб вона іч і ні. Що те, у кого дай? Зараз, що те у нас? Що минучі і кажу це і ні. Що минучі і кажу це і ні. Жим. Йоко минучі і кажу це іче. Йоко минучі і кажу це іче. Жим. Yeah.
Ката мочи и каджо са ини. Ката мочи и каджо са ини. Жмен. Шоменучи, не кажу сей ни. Шоменучи, не кажу сей ни. Хочу мне. Ката те мочи, не каджо са ичи. Ката те мочи, не каджо са ичи. Жме!
катати, а я можу снікати за річ. Катати, а я можу снікати за річ. Катати, а я можу бігати за ній. Катати, а я можу бігати за ній. Ката мочи, ні кажу за річ. Ката мочи, ні кажу за річ. Його минучі санкаджо сайні. Його минучі санкаджо сайні. Пожми. Давай!
Поширює рід емоцій, так кажу, це і ні. Поширює рід емоцій, так кажу, це і ні. Працюйте. Тебе? Шатко, річ! Отай, річ! Шаманучі Янка Джусейні. Шаманучі Янка Джусейні. Пожми. Гей!